387, 388, 389. Саме так долають шлях до своїх домівок мешканці будинку номер 11, що по вулиці Київській. Чиновники вже обіцяли вирішити їхню проблему, проте обіцянку забули. Мешканці у відчаї звернулись до народного контролю. Мешканці першого під'їзду будинку, що на вулиці Київській, 11, нарікають. Майже 4 місяці у них не працює ліфт. Влада запевняла, підйомник з дня на день запрацює. Проте віз і нині там. Люди бідкаються, їм важко діставатись до своїх домівок та ще й в таку спекотну пору. Ми ходимо пішки, то я ще можу вийти. А люди, які у нас після інсульту, він взагалі не може. Це проблема, це неподобство. Це неподобство. Йдеш з роботи, трошки нагрузишся. І взагалі це вже вік такий, що не підніматися на висоти. Мама 92 роки, вона хоче вийти на вулицю. Вона ще ходить. Спуститься, то ще спуститься, а наверх піднятися не може. То вже стільки 4 місяці не працює ліфт. Або з'ясувати, коли ж нарешті запрацює ліфт, йдемо на прийом до міського голови. Там журналістів народного контролю запевнили – підйомник полагодять. Три тижні буде йти капітальний ремонт, повний капітальний ремонт ліфта. Через 3 тижні буде відремонтовано і запущено. Ми обов'язково повернемось та перевіримо, чи цього разу влада дотримає слова і чи ліфт в будинку номер 11, що на вулиці Київській, нарешті працюватиме. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.